Не знаю, як ви, мої любі малята, а я ведмедик Клаптик трохи такий втомився. Треба відпочити, бо, як відомо, міцний сон – це запорука нашого здоров'я. Спатоньки. О дев'ятій вечора сон прозорим простирадлом накриває плечі нам, гладить ніжно по голівці, рученьки та плесеньки. О дев'ятій спіть, мої малесенькі. Мої любі дітки, відпочивайте, а завтра з новими силами повторіть все те, що ми сьогодні з вами вивчили. Я, ведмедик Клаптик, з вами прощаюсь. До побачення, до наступних зустрічей!